шрами на моїх колінах, вони симетричні, бачите? Наче там очі, але вони заплющені. Реальні історії жінок, які пережили насилля, показали на сцені Запорізького обласного центру молоді. Вистава «Шрами» – це спільний проєкт Дикого театру та організації ООН «Жінки в Україні», реалізований у рамках кампанії «16 днів проти гендерно зумовленого насильства». Одного разу я їхала в маршрутці і побачила жінку, в неї було рубець на руці. І я подумала, боже, у кожного з нас є рубці, а що вони означають? І коли ми задали це питання своїм глядачам і просто жінкам в інтернеті, ми почали отримувати історії цих шрамів. У когось вони стосувалися домашнього насильства, у когось вони стосувалися дитинства. Хтось розповідав дуже милі історії про те, як впала на велосипеді, поцарапала ногу, руку. Але виявилося, що статистика жахлива, світова, про те, що кожна третя жінка страждає від насилля, вона підтверджується і в Україні. «Шрами» – це реальні історії, які розповідають про стосунки жінок з чоловіками, батьками, з їхнім тілом. За словами режисерки-постановниці, це комбінація як висновок загальної думки і ставлення людей до насилля. Звідки ж ці всі історії? Організатори створили інтернет-форму, яку могли заповнити всі бажаючі, та анонімно розповісти власну історію. За кілька днів надійшло понад 50 заявок. Але просто в кінці така маленька графа, що якщо ви згодні до додаткового уточнення, поставте, будь ласка, галочку, ми з вами зв'яжемося. І далі вже серед тих, хто сказав нам, що вони дозволяють, ми вже обирали ці історії, які ми розуміємо, що ми могли б надалі ще обсудити, ще не все було сказано, що лише це був початок. І з цими людьми ми виходили на скайп-зв'язок, якщо це інше місто, якщо вони були з Києва, ми запрошували їх до себе. І у нас була специфіка в тому, що наш драматург Кіра Малініна, яка працювала над цим проєктом для зборів історії, вона з ними спілкувалася по телефону. Вони були лише в навушничках, в замкнутому просторі, де нікого навколо не було. У п'єсі розказано більше 15 історій. Якусь розказали від початку до кінця, деякі історії комбінували, а якась просто вплинула думкою. Серед них є історія мами Наталії. Але до неї режисерка віднеслася максимально відсторонено, щоб з професійної точки зору максимально її пропрацювати. Це історія народження. Наталія Сиваненко розповідає, акторки не мали багато часу, щоб перейняти та глибоко пережити ці історії, адже вистава готувалась в короткі строки. Окрім того, творчій команді було важко пережити і уявити всі грані насилля. Акторці театру та кіно Анні Абрамьонок вжитися у роль було не стільки складно, скільки цікаво. Цікавість полягала в тому, щоб розгадати історію, зрозуміти, чому жінка так вчинила та від чого саме їй було боляче. Це було боляче? Так, звичайно. Я дуже хочу, щоб глядачі винесли з цієї історії той смисл, що не можна йти на поводу своїх страхів, не можна виконувати програми і задачі інших людей, і що кожна людина, вона живе тільки раз і своє особисте життя, і ніхто не має права сказати, що ти належиш мені. Подивитися виставу та долучитися до обговорення з творчою групою Дикого театру та організацією ООН «Жінки в Україні» можна було безкоштовно за попередній реєстрації, заповнивши Google-форму. Бажаючих виявилось чимало. Серед них переважно жінки. Я думаю, ця тема жінки і насилля, вона зараз актуальна, тому хотілося б побачити її не через і відчути не через книжки, не через теорію, а саме через кіно, через картинку і побачити те, як цю проблему бачать інші. Тому що, наприклад, в університеті по-іншому, там десь серед своїх по-іншому, а через театр це якийсь новий вид донесення інформації до населення, до аудиторії і до того, щоб показати, чи існує ця проблема і чи є це взагалі проблемою. Гендерно зумовлене насильство – це насильницькі протиправні дії, спрямовані на осіб через їхню стать чи гендер. На жаль, в Україні це розповсюджене та систематичне явище, про яке повідомляє лише кожна третя постраждала. За статистикою, 90% постраждалих від гендерно зумовленого насильства – жінки. Якщо ви потерпаєте від насилля, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію 0800 500 335 або короткий номер 116 123 з будь-якого телефону по всій території України. Лінія є безкоштовною та анонімною.